на сьогоднішній день я насправді найбільше всього занепокоєний. І можу сказати, що десь і близький до розпачу, спілкуючись з керівниками підприємств промислових в місті, з керівниками комунальних підприємств, у нас тупо нема кому працювати. Звільняються люди з багатьох підприємств, звільняються фахівці. На водоканалі ми от проговорювали ситуацію, на дільниці, де працюють зварювальники по ремонту мереж, з 4 чоловік працює сьогодні один. Хтось не хоче в армію служити, бо приносять повістки, хтось їде в Польщу на заробітки, ви бачите, що там відкрили безвіз і вже значна частина європейських країн, східноєвропейських, приймають законодавство, яке набагато спрощує процедуру працевлаштування українців в сільському господарстві, в промисловості цих країн. На сьогоднішній день у нас катастрофічний дефіцит працівників. Це стосується всіх, хто кладе асфальт, хто кладе бруківку, хто зварює труби, хто працює на високотехнологічному обладнанні тощо.